Одні знемагають від спеки, інші ховаються від буревіїв. У Європі аномальна погода. У Британії повітря прогрілося до 30. Люди рятуються від спеки під кондиціонерами та на пляжах. А школярі містечка Екстер взагалі прийшли на уроки в спідницях. Шорти їм надівати заборонено, а от у французькому місті Нант водії громадського транспорту таки домоглися свого. Їм дозволили бриджі. Щоб змусити компанію поступитися, на початку тижня вони теж вийшли на роботу в спідницях. Припікає у французькій столиці, 36 тепла, городяни бродять у фонтанах і купаються в сені. А влада вже пообіцяла звести просто неба три басейни. Не знижується температура повітря і в Італії, там зараз популярні сонцезахисні окуляри та парасольки. А от у німецькому Гамбургу прокотився смерч, блискавка влучила одразу в три житлові будинки, а шпаркий вітер потрощив десятки дерев. Буревій налетів і на Чехію. Без труму там тисячі домівок, енергетики вже стали до роботи.